Олексій Рябікін, радник заступника керівника Офісу президента України, долучається до нашого марафону. Вітаємо вас. Вітаю. Пане Олексію, Україна переосмислила День хрещення Росії з релігійного свята на День державності. Яке значення і які наслідки матиме це переосмислення? Дякую вам за запитання. Я хочу ще раз привітати всіх з великим святом і сказати, що його відзначати ми можемо саме завдяки нашим Збройним силам і нашому сміливому і стійкому народові. Насправді, переосмислення від християнського до державного свята, свято хрещення Росії – це про вибір, про відхід від варварства і вибір цивілізації. Власне кажучи, ми тоді, наші пращури, обрали європейські демократичні цінності. І ми є нащадками того вибору, і зараз цей вибір ми відстоюємо під час цієї нашої війни з російським агресором. А коли можна буде сказати, що духовний вимір України повністю співпав із державним виміром? Ну, як це було, скажімо, ще в часи князя Володимира? Насправді, бренд України і української держави є світовим символом стійкості, хоробрості і незламності. Ми зараз, по суті, підтвердили той цивілізаційний вибір, який зробили наші пращури, і гідно його відстоюємо. По суті, ми зараз захищаємо весь цивілізований світ від нападу Орди, яка не має ні поваги ні до людини, ні до будь-яких прав, ні до життя, ні до чого. Тому, власне кажучи, мені здається, що цей цивілізаційний вибір і наша державність вже йому відповідає. Триває дискусія щодо видатків місцевої влади. Чи доречно фінансувати стадіони, клумби, якщо є гостра потреба в техніці для Збройних сил? Яка ваша позиція з цього приводу? Позиція дуже проста. Всі ресурси, всі зусилля, всю енергію ми маємо спрямовувати на те, щоб Україна якомога швидше перемогла. І щоб якомога менше наших воїнів на фронті отримали чи то поранення, чи, не дай Бог, загинули. Тому однозначно, незалежно від того, це місцевий бюджет чи будь-який інший бюджет, кожна посадова особа, яка чи ухвалює рішення щодо використання бюджетів, має пам'ятати про те, що всі ресурси мають бути спрямовані на перемогу. Я не впевнений, що створення нових стадіонів чи придбання барабанів у укриття будуть цьому сприяти. Тому однозначно ми маємо всі абсолютно ресурси держави спрямовувати на Збройні Сили, на підтримку тих, хто цієї підтримки дійсно потребує. Ну, але не дивно, що зараз виникають такі пропозиції створювати нові стадіони, якщо ми зараз займаємося перевіркою готовності укриттів через 500 днів війни, трошки навіть більше. От хотілося б дізнатися у вас, зокрема, і про ситуацію з укриттями, тому що Росія посилює повітряні удари, от, зокрема, на півдні України, там портова інфраструктура страждає, ну і міста, цивільні мешканці. Що ми можемо цьому протиставити? Дивіться, питання укриттів цивільного захисту населення – це питання місцевої влади. Як ви пам'ятаєте, на ставці Верховного Головнокомандувача були ухвалені рішення про перевірку всіх укриттів в Україні, і ця перевірка була зроблена. За результатами перевірки, на жаль, були невтішні результати встановлені. І, відповідно, всім цим суб'єктам, які відповідають за стан укриттів, були поставлені чіткі завдання з дуже чіткими термінами виконання цих завдань. Я знаю, що термін, час, до якого мали укриття бути приведені до ладу, вже вичерпався. Я знаю, що буде повторна перевірка стану цих укриттів. І також хочу сказати, що деякі органи місцевого самоврядування відповідально поставилися до цього питання.
і посилили роботу в цьому напрямку, але деякі, я впевнений, мабуть, цього ще не зробили. Тому однозначно мережу укриттів цивільного захисту потрібно нарощувати, тому що наш ворог нікуди не подінеться. А людське життя для України є найвищою цінністю. Це написано в тому числі в нашій Конституції. Дякуємо вам, що долучилися до марафону і відповіли на наші питання. У цей день, День української державності, Олексій Рябікін, радник заступника керівника Офісу президента України, був з нами у марафоні.